Алло, це таверна Мо. Завжди вам раді. Бачу сід у вас. Прізвище Ниті. Секунду. Тут є Ниті. Бачу сід Ниті. Народе, бачу сід Ниті. Тривай, ну. Послухай, ти мерзотнику. Коли я тебе знайду, то видру тобі очі штрафора. Таверна Мо. Алло, Гомер є? Який Гомер? Гомер – сексуаліст. Одну секундочку, я спитаю. Гомер – сексуаліст. Народ, ви чуєте? Тут у нас є Гомер – сексуаліст. Це не я. Ні, паскуднику, коли я тебе все-таки спіймаю, тоді вкушу за щоку і зірву обличчя. Що, молодий чоловіче? Що, хто це? Мене більше цікавить, хто ви і де Гомер Сімпсон. А, директор Скінер. Вибачте, поганий зв'язок. Я не дочув. Це тебе, Барт, знов вскочив у халепу. Алло, таверна Мо, де харчується еліта. Алло, у вас є інший Мо. Прізвище Шонка. Зараз запитаю. Мо Шонка. Мо Шонка. Мужики, у нас є Мо Шонка. Послухай, ти гадюка. Колись я тебе спіймаю і тоді ножем виріжу тобі своє ім'я на спині.